Фармадол – таблетки від головного болю. Далі днями вийшов кліп гурту Boombox на пісню «Імперії впадуть», де ти зіграла головну жіночу роль і кохання фронтмена Андрія Хлевнюка. Що грою ти назвеш, а що стосунками? Чи це буду я? Чи це буду я? Разом з тим, не так давно, ти зізналася, що роман між тобою і Андрієм дійсно був. Але все в минулому. Тобто я на всю країну зізналася, що я була у стосунках з неофіційно розлученим чоловіком. Для мене це був стрес. Можна припустити, що саме ти стала причиною розлучення Андрія Хлевнюка? Ні, не можна. Слухай, наскільки я знаю, він розлучився, вони розійшлися з жінкою рік. До того, як ми познайомилися, він абсолютний соціофоб, і він просто не любить виносити свої стосунки на загал. Так. Чому не склалися стосунки? Він рок-зірка, ти супермодель. Ну, власне, ідеальний тандем. Так, дійсно ідеальний. В нього двоє дітей, в мене двоє дітей. І... На двох чотири? На двох чотири, більше не треба. Якраз все ідеально, але... Я не знаю чому. Ти ж знаєш мої стосунки, я завжди люблю другий постріл. Тому you never know. Ти двічі починала зустрічатися зі своїм чоловіком і з батьком своїх дітей. Чи відчуваєш ти симпатію з боку Андрія? Ну, відчуваю, і він мені симпатичний, але в нас настільки з ним складні графіки в плані роботи, в нього концерти. В мене багато контрактів у Європі. Це реально... Не знаю, заважає стосункам. Я так розумію, що ви не сварилися, просто перестали зустрічатися і все. Ні, ми не сварилися, просто вирішили, що ми беремо паузу. Як ви почали зустрічатися? Як ви познайомилися? Можливо, ти була фанаткою гурту Boombox, стояла під сценою, співала пісень, Андрій тебе помітив, запросив гримерку. Я реально була фанаткою групи Boombox багато років і... Просто я його не сприймала як рок-зірку, але я сприймала його як проект. Ми з ним познайомились завдяки нашим друзям випадково, і я не знаю, якось хімія вона склалася. Колись в твоєму житті мала місце анорексія. Ти лікувалася у психолога. Моїм оком зараз ти знову близька до анорексії, тому що ну ти дуже схудла. І за останній час, я так розумію, з чим це пов'язано? Я відкрила салон краси, і це було дуже стресово. Насправді, і сьогодні вранці я важила 57 кілограмів 700 грамів, що на 2 кілограми більше, ніж я важила 2 тижні тому. Тобто це вже добре. Чи ти злякалася того, що ти знову близька до того стану, від якого тебе лікували 10 років тому? Насправді я злякалася, чесно. Ну, тобто, навіть як блогер, як інфлюенсер, я просто не маю права важити стільки. Я пропагандую здоровий спосіб життя, спорт, харчування. Але стрес – це така річ, яку ти не можеш просто взяти під контроль. Розумієш? Я жертва стресу. Скільки ти зараз хочеш набрати і що ти для цього робиш? Їм. По-перше, я їм. По-перше, я почала їсти. Я відключилася від соцмереж, я видихаю, я спілкуюся зі своїми дітьми, зі своїми тваринами, з сім'єю, і це реально реабілітація. Ти відкрила салон косметологічних процедур. Скільки вклала власних заощаджень у салон краси? 80 тисяч євро я вклала, і it's good. It's not so bad.